13 травня, в 105-ту річницю початку об'явлень Матері Божої у Фатімі та з нагоди початку фатімських богослужінь у Львові, архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив святу месу в каплиці Розена з настоятелем львівської домініканської спільноти отцем Ігорем Гнюсом, отцем деканом Яном Ніклем та священниками львівських парафій. Митрополит М'ячеслав Мокшицький на початку літургії наголосив на значенні фатімських богоявлень та закликав усіх молитися і просити Марію про навернення грішників, про Боже милосердя, а також про перемогу і мир в Україні. У своїй проповіді архієпископ наводив слова Марії, які вона скерувала до дітей під час своїх об'явлень у португальській Фатімі. Якщо світ не навернеться, прийде чергова війна, ще страшніша, ніж перша. Такі слова сказала Фатімі, мати Божого Сина. З одного боку, їх можна відчитати як застереження та попередження про часи великої війни і руйнації, а з іншого боку, можна подивитися на них як на слово надії і виразної підказки. Питаючи, коли надійде катаклізм і війна, чуємо відповідь в тому випадку, якщо світ не навернеться. Так само, якщо запитаємо, коли на землі буде мир, можна з відвагою сказати, тоді, коли світ навернеться. Історія останніх 10 літ показала нам, що світ проігнорував послання з Фатіми. Тому в Другій світовій війні можемо побачити реалізацію попередження Марії, бо світ дозволив розвиватися ідеології зла. Тому ми сьогодні збираємося в річницю фатімських об'явлень, щоб пригадати ще раз, що так як колись мешканці Ніниви, чуючи голос пророка Йони, ступили і пішли шляхом навернення і врятували своє місто від знищення і Божого гніву, так само і ми, беручи до рук розарій, практикуючи піст та молебень до непорочного серця Марії, рятували нашу батьківщину, міста і села. Після святої меси усі присутні молилися розарієм до Пресвятої Діви Марії, випрошуючи дар миру та припинення війни. На завершення була коротка процесія із статуєю Фатімської Діви Марії з каплиці Розена до все ще зачиненого для римокатоликів храму Стрітення. На площі перед храмом був зачитаний акт присвячення України непорочному серцю Діви Марії. Перемагає той, хто витримає у випробуваннях, у духовній боротьбі за Бога, церкву і народ. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти. Благословенна ти поміж жінками. Амінь, Маріє, амінь. Проміння.